Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що заява російської групи «Гулагонет» про те, що в ніч проти 4 травня росіяни планують нанести по Україні масштабний ракетний удар із використанням ядерної зброї, це інформаційно-психологічна спецоперація. Про це він написав на своєму телеграм-каналі, проте не виключено, що ракети таки полетять, літаки в бойовій готовності. Коваленко наголосив, що наймасовніший ракетний удар Росія вже завдала 24 лютого 2022 року. Експерт переконаний, що зараз в країни-агресорки немає таких ресурсів. Це обумовлено не тільки відсутністю ракет, а й необхідною кількістю носіїв для настільки масштабного одноразового пуску, а тому залякування ракетними обстрілами носить психологічний характер для тих, хто не в курсі реальних можливостей Росії і не більше того вважає військово-політичний оглядач. Олександр Коваленко також переконаний, що Росія не завдасть по Україні ядерного удару. Він зазначає, що процес віддачі наказу про застосування ядерної зброї та його виконання – це багаторівневе бюрократичне пекло, що займає доволі довгий проміжок часу із задіянням служб і ресурсів, які перебувають під цілодобовим наглядом розвідки наших партнерів. Експерт вважає, що удари по Кремлю та погрози застосувати ядерну зброю – це спроба Москви заморозити війну перед контрнаступом ЗСУ. Зокрема, рашисти, щоб зірвати контрнаступ ЗСУ, який для Росії може виявитися смертельним, ідуть на крайній крок, імітують удар по сакральному об'єкту з натяком на повністю розв'язані руки, поширюють інформацію про готовність завдати ядерного удару. Попередньо дійсно можуть привести масований ракетний удар, наприклад, по урядовому кварталу в Києві, після чого посилити ядерну інформаційну хвилю і навіть імітувати готовність задіяти ЯЗЕ. Усе це для того, щоб Україну-партнери змусили сісти за стіл переговорів, вважає Олександр Коваленко. Проте військово-політичний оглядач переконує, що Київ вже понад рік страждає від ракетних ударів з боку Росії, та і ядерні ракети наша ППО може збивати, і тоді для Росії це буде подвійна ганьба. Адже що ж виходить, на Кремль щось впало, що не змогло зупинити дефективне ППО, і на це щось Росія не змогла дзеркально відповісти, адже її дефективні ракети були збиті. Росія не застосовує ні за яких обставин. Контрнаступ все одно почнеться. Що ж, поки що спостерігаємо за діями російської сторони, якщо чесно, для мене буде справжнім здивуванням, якщо діями її буде лише голослівне марнослів'я. Ось це і насправді виявиться повною несподіванкою. Що ж тоді можна буде повторити, наголосив експерт. Голова Держдуми РФ В'ячеслав Володін назвав нібито атаку безпілотників на Кремль терактом щодо Путіна і нападом на Росію. А так званий депутат Держдуми від Криму Михайло Шеремет закликав завдати ракетного удару по резиденції Володимира Зеленського в Києві. Теракт щодо президента – це напад на Росію. Київський нацистський режим необхідно визнати терористичною організацією. Зеленський, віддаючи накази на вчинення терактів, став в один ряд з іншими міжнародними терористами. Київський режим сьогодні не менш небезпечний, ніж Аль-Каїда, Джихад, Ансурда, ІДІЛ. Володіну також привиділося, що влада Києва, нібито захопивши цілу державу, загрожує безпеці Росії, Європи і всього світу. Жодних переговорів із режимом Зеленського бути не може. Будемо вимагати застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Своєю чергою Шеремет уже закликав завдати ракетного удару по резиденції Зеленського в Києві, додав, що президент України, починаючи сьогодні, вже нібито варто починати боятися. У Києві засіли терористи, а з ними, як відомо, переговори безглузді. Їх потрібно тільки знищувати, причому швидко і нещадно. Пора завдати ракетного удару по резиденції Зеленського в Києві. Готовий передати координати: вулиця Банкова, де розташована адміністрація президента України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.